зробимо рекламу класові Тарасові. Грибочок. Добувай. Що за жінка, не може навіть в лісі без Wi-Fi. Так, того ми вже маємо скільки? Три грибочка, чотири. Чотири грибочка, йдемо далі. Шукати. Ліс гарний. Погода суперова. Тільки не треба нікуди ходити далеко, правда? Ні. От така у нас погода сьогодні. Годинка десь третя по обіді. Ми приїхали в ліс. Якийсь боровичок? Боровичок. Боровичок? Ріж. Почисти його. Знаєш, іскрс. Там ще одне, певно, було. Братик був відрізано. Багато. Грам 15. Відео? Покажи інфо. Ростить як яблучко, ні? Ну, то дощик він такий аж. Ну, постукай тепер. Да-да. Ти будеш футболку складати чи це? Скидати? Взяли би другу сумку, не було би грибів. Ще один. От, тільки побачив. Три калюшки. І того скільки в нас уже? П'ять. Та де? У нас вже юшка. Юшка? Юшка. Юшка. Привіт, Юшка! Я буду по-варварськи. Так, правильно. Не можна нічого лишати у матриці, бо воно буде гнити. Так. Гарне тут місце. Відійшли буквально 200 метрів від машини і вже маємо на Юшку. Так лечить. Нормально, 15-20 хвилин ходу. Ще один. Березничок знайшовся. Дуже гарно. Ваше... Сьогодні 24. Точно ні. Ні. 20. Поняття немає, зрозуміло. Зривай. 8-26 сьогодні. 26. 26 травня. Ні. Травня. Травня. Обалденний підберезник. Ха-ха-ха. І частюха.
Ну, чистенький, гарненький підберезничок. Аж хрумтик. І того у нас повна торба грибів. Ні, а от і перші афани. Хто не вірить, що 26 травня будуть афани? Ну, афани. З'їж їх. Я з'їж. Їж, тобі потрібно, бо що ти не знаєш. Угу. Ти не знайшов? Я маю шукати. Так. Ти не розумію, та ж ти мовчи. Грибочок, ще один козарик. Я тобі казав, що має бути пара в козарика? Ні. А ти мені не вірила. Ну от, от. Пара за парою. Так, хто бачить грибочок, пишіть в коментарях. Ну, десь тут ще є грибочки. Я не бачу. Хтось бачить? Ти бачиш грибочок? А він є. Йдемо бити ноги далі. А? Сироїжка? Та, бери сироїжку. Так, а для тих, хто дивиться наші копи, ми знайшли нові окопи і скоро приїдемо сюди. Стара сироїжка. Альона, дивись, яка цей. Варан карпатський. Так, добре, не будемо лякати природу. Але для капітана, і для Вані, і для решти хлопців є добрі новини. Тут є окопи. Значить, скоро сюди приїде десант. Покопатися в цих окопах. Які шикарненькі окопи. Тут йшла ціла лінія оборони. Ага, і ще окопчики. Окопчики. Не копані, не пугані. Окопчики. Повні хабара і краму. На вершині? Я йду до тебе. От я їх знімаю. Можна на ровері їздити по цих окопах. От такий в нас ліс, можна почути все, що хочеш. Так можна і з розуму зійти таке в лісі почути. Хто не хоче? От такі от краєвидики в нас. І ми йдемо далі в пошуках грибів або чогось іншого цікавого. Макота. Що воно щось дуже коричне. От вона. Під березою, бо під березою росте. От береза. Якщо гриб росте під березою, то це підберезник, а не білий. Ура! Хоча ні, білий.
Десь має бути пара. Є, червиві. Нічого, шапочка піде на суч. Голубіночки. Старенькі, а це молоденька одна, бери молоденьку. Тут хтось їх чисто, вище ці не знайшли. Ти кажеш, що тут хтось був, тут хтось був. Та тут хтось був. Але гриби то нам лишили. То вони лишили, бо залишили. Точно? Я теж так щось собі подумав. Дивися, Льон, прикол просто тобі покажу. Бачиш, вон там ножки нарізані. А от тут заховалися молодесенькі. Десь оп, під правою ногою в те зразу. А це хто? Це голубінка. Тут ще дві, і тут ще дві. Це супер голубінка. Йолки-палки. Мене сьогодні чекає смажка голубінок. Жарка і порка тебе сьогодні чекає. Пиздец. Чекай. Дивися, це сонечко для тебе. Все для тебе. Та? Раз, два. На, покажи. Вже є. Такі лісові багатства. Та вже все. А фени сьогодні знайшли суниці. Чотири види грибів, ще тут їх багато. Є, що тобі треба вітамін. Ди-ди-динк. Краса. Просто краса. Так, грибочки. Біленький один поряд з мухоморами, біленький другий, біленький третій, біленький четвертий. Діть, Олену Романівну вас тут чекають, пацієнта, треба вирвати. Ви думали, що вас у відпуску не потурбують. Красиво, красиво. Якби ви не побачили, не було б без грибів. Чотири, так? Я бачив чотири, але може бути ще. Ох, така ж хрустна. Шукайте ще. Бачите, яке тут класне місце. Ну, ти не віриш. Але все молоденьке, холєр. Великі. Ну, точки ми там взяли, трохи тут взяли. Рабочок, раз, два, три, калина. Дуже чистесненький. Ось такий. Гарний. Але трохи надгризаний. Але це білий? Так, так. Ух ти, великий, гарний. Знайшли? Сьогодні ще таких великих не ходили. Хтось його вже їв. Білки, зайці, лосі. Козі. Чистюсінькі. Ні, не чистенькі. Угу. Але не я йду додому. Я знайшла свої. А ти як хочеш? Оце сироїжки? Так. Все? Можна вигрібати? Ну, давай, все. Роботи. Ай! Я подивлюсь.
Оно? Да, 3-літрова банка сушеного грибу. О, це є молодець, правда є? Ну, 3-літрова банка. Ну, є молодець, воно, щоб воно було гниле і якась там ящерка не вискочила. Мене таке трошки посунься. Я казав тобі йти цими хащами. Це гриби ростуть там, де ніхто не ходить. Як ти його вивертаю? Я його вивертаю просто. Там. Я так, опа. Ха-ха-ха. Обалдеть. Ну да, бонус вообще жирно. Все, я знайшла свої гриби, я можу йти додому. Все. Відпрацювала на сьогодні, молодець. Так. Ще й чистий зараз. Ну, але мене ця ожина ще й добре вколола. Так що просвітлила в очах? Не дуже, не дуже. Ну що, шапка має бути. Кидай в кошик хоч це. Ава! Він знає, що я за той рік таких великих знаходив. Ну, я не знайшла таких. Два тоді, да. Ну, це десь такий грам більший. І сухенький. Ні, ну, більше 5 кілограма має. 600 грам. Все. Я готова. Кидай. Можете вам додому. Ну, то що, як будеш бачити гриб, вже не будеш брати? Та буду. Ну, то йдемо додому. Йдемо додому. Де його пара? Я молодець. Ти не кажу грибарську кар'єру? Ну, це ідеальний грибочок. А він червивий. Ти ще не зірвала вже, знаєш? Ну, того, дирочки. Я не можу. Ти ж ти не розказувати, що він червивий. Скажи, що не червивий. Він не червивий. Ладно, дуже ідеальний гриб. Чуть правіше в 2 метрах.